Вітаю, шановні друзі! Доброго вечора, дня або ранку. У нас зараз вечір, ми мали такий плідний день, гарно попрацювали і ось так смачно вирішили себе побалувати, поїсти. Тому що в день якось туди-сюди щось там похапці перехопили і на вечір посмажили ось таке м'яско, запекли дрібну картопельку, відібрали. І овочі майже гриль на сковорідці разом з м'язком посмажили великими шматками перець і цибулю. І подивіться, це так смачно, корисно, ось такими великими ось такими шматками, як відбивні. Перчик, м'ясо, картопелька. Ну і куди ж без своїх домашніх помідорків. Просто присипали сіль, перчик і все. Все це смачно. І ось такий шоколадний напій. Тому усім бажаю смачного, миру, добра. Вас усіх поважаю, люблю, дуже ціную за ваші гарні побажання, коментарі. На все добре. Пока-пока.